Сьогодні річниця початку німецько-радянської війни. 22 червня 1941 року гітлерівська Німеччина напала на Радянський Союз. Однією з перших від нападу постраждала Україна. Днем скорботи і вшанування пам'яті жертв війни стала для нас саме ця дата – 22 червня. 22 червня 1941 року на нашу землю прийшла найстрашніша війна в історії людства, яка забрала мільйони життів, дощенту зруйнувала тисячі міст і сіл. З того часу минуло 75 років, але біль не зникла. Досі хочеться зібрати усі спогади, історичні факти, документи, які відкривають для нас нові імена героїв, захисників, які нагадують, що сьогодні мусимо згадувати усіх полеглих у Другій світовій війні. Збирати всю історію почали в бібліотеці і навіть відкрили виставку. Фундаментальною вважають працю «Україна у Другій світовій війні». Подається сучасне бачення широкого кола питань, подій на теренах України у часи Другої світової війни. Це, зокрема, питання режимних мобілізаційних заходів радянської влади, стратегічних оборонних наступальних операцій, німецького окупаційного режиму, становище цивільного населення в умовах окупаційного режиму, партизанський рух, підпільний рух опору, діяльність самостійницьких інституцій в Україні. Автори цих десяток книг – українці. Кілька з них – авторства іноземних дослідників. І лише одна написана тернопільським істориком Олександром Семенєвим. Події війни він описував у книзі «Тернопіль у вогні». Тут дається досить детальна хроніка подій визволення міста, починаючи від всіх його етапів. Також, що цікаво, автору вдалося залучити широкий масив унікальних, без перебільшення, архівних джерел, оскільки він мав доступ до архівних матеріалів Центрального архіву Міністерства оборони Російської Федерації. І, зокрема, серед багатьох матеріалів, фото, таблиць, карт, є і карта мінних полів німецької оборони, яка може бути корисною навіть в наш час для служби надзвичайних ситуацій. На основі історіографій України, Росії, Німеччини українські та іноземні автори видань шукали відповіді на питання, які турбують, мабуть, увесь світ. Та головне, щоб у пам'яті нащадків залишилися імена тих, хто віддав життя за країну.